Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 13 лютого вівторок. В студії Софія Абляєва. Вітаю вас. З 5 апеляцій на штрафи за одиночні пікети підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму частково задовільнив апеляцію лише одного позивача. Діляверу Аблаєву зменшили суму штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Нині суд триває, розглядають 6-ту апеляцію. Загалом сьогодні окупаційні судді планують розглянути рекордну кількість скарг у цих справах – 14. Учасники одиночних пікетів масово оскаржують штрафи, присуджені їм судами першої інстанції. Розгляд їхніх апеляцій розпочався 2 тижні тому. Торік, 14 жовтня, на одиночні пікети проти свавілля силовиків у Криму вийшли більше сотні кримських татар. Окупанти кваліфікували акцію масовий мітинг і оштрафували понад 80 кримчан на загальну суму понад 1 000 000 рублів. Все было точно так же, как и у других. То есть из всех ряда ходатайств, которые я подавал, по-моему, удовлетворили одну частично. То есть на рассмотрение дел, ознакомление с материалом дела нам дали всего лишь 5 минут. Мы это просто так не будем оставлять, да, то есть это в дальнейшем мы будем уже обжаловать это в Европейский суд, да, то есть ЕСПЧ по правам человека, вот. Ну, а так штраф, да, мы будем платить. Проти членів виборчкомів на виборах президента Росії у Криму можуть відкрити кримінальне провадження в Україні. Із таким проханням звернувся в прокуратуру Автономної Республіки Крим Комітет виборців України. 18 березня в Росії переобиратимуть президента. Голосування відбуватиметься і на окупованому півострові. У своєму зверненні комітет підкреслює, участь в організації виборів на території півострова незаконна. Кількість членів виборчих комісій на півострові нині нараховує близько 10 тисяч людей. Зазвичай до комісій входять бюджетники, як то вчителі чи лікарі. Якщо ви погодитесь заробити 5 тисяч рублів і працювати в виборчій комісії, це означає, що в Україні проти вас може бути відкрита кримінальна справа, вам загрожує реальний тюремний термін, ви не зможете приїхати в підконтрольну Києвом частину України, не зможете отримати біометричний паспорт, і для вас безпосередньо є серйозні ризики. Офіційного підтвердження затримання українського громадянина вимагає українське МЗС від російських колег. Про арешт у Криму начебто українського шпигуна Костянтина Давиденка напередодні відзвітувала ФСБ. Нині українські дипломати вимагають офіційно підтвердити факт затримання громадянина України, а також повідомити причини затримання та місце утримання. Про це направили відповідну ноту, повідомили у департаменті консульської служби. Сполучені Штати перекинуть до Європи військову техніку на майже $1,5 мільярда. Такі плани озвучили у Пентагоні. Вже наступного року у рамках так званої європейської ініціативи стримування Вашингтон перекине до Старого світу 40 бойових танків «Абрамс», більше сотні багатоцільових бронетранспортерів і бойових машин піхоти, а також кілька видів ракет. В які саме європейські країни поїде американська військова техніка, Пентагон поки не уточнює. Від російського президента Владимира Путіна вимагають звіту про загибель росіян у Сирії. З такою вимогою до нього звернувся кандидат у президенти Григорій Явлінський. Мовляв, якщо інформація є правдивою, то посадові особи, включно з главнокомандуючим Збройними силами, мають оголосити це країні. У Сирії 7 лютого під авіаудар сил коаліції за підтримки авіації Сполучених Штатів потрапили російські військові, які служили у приватній військовій компанії Вагнера. Точна цифра загиблих невідома. Вона може сягнути кількох сотень. Тим часом у Кремлі заявили, інформації про невійськових, які можуть бути у Сирії, в них нема.
За ґрати через диплом. У Росії студент-юрист отримав 2,5 роки колонії поселення, бо невдало обрав тему для своєї дипломної роботи. П'ятикурсника з Воронежа звинуватили в пропаганді екстремізму. І тепер майбутній юрист від теорії перейшов до практики. Замість навчання оскаржує вирок. Навесні хлопець мав плани захистити диплом на тему «Екстремізм в сучасних умовах». У рамках наукової роботи він проводив соцопитування у соцмережі ВКонтакті і опублікував там кілька матеріалів на цю тему. Після цього до студента навідалися співробітники ФСБ, вивезли його на допит, а потім порушили кримінальну справу, нібито за публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності. Будівництво Кримського мосту знову під питанням. На ділянці насип фарватер. Будівельники не можуть зістикувати металеві прольоти для автомобільного шляхопроводу у море. Розбіжність близько 2 метрів у довжину і 1 метр у висоту. До цього могли призвести помилки у технічній документації або просідання крайніх опор у місці стикування мосту. Тим часом вартість проєкту вже перевищила 5 мільярдів доларів. Будівництвом займається компанія близького до Путіна Аркадія Ротенберга «Стройгазмонтаж». В окупованому Криму ліки від ВІЛ вилучили з переліку життєво необхідних. Про це повідомляє підконтрольний Кремлю Державний комітет по цінам і тарифам Криму. В новий перелік не потрапили системні противірусні препарати для терапії ВІЛ, ліки від цукрового діабету та астми. За даними Російського центру профілактики та боротьби зі СНІДом, торік за півроку кількість інфікованих на ВІЛ-СНІД у Криму зросла з 16 до 22 тисяч осіб. Потім продавали в аптеках. У Криму почали скидати воду із Сімферопольського водосховища у річку Салгір на 1,5 місяці раніше, ніж у попередні роки. Внаслідок тривалих злив водосховище вже може вийти з берегів і підтопити трасу Сімферополь-Ялта та приватні сектори вздовж неї. Технічне скидання води у Салгір має цьому завадити, водночас може створити іншу проблему. Через відкриті шлюзи на греблі річка стає бурхливою, тим паче, що в неї скидають воду із Заянського водосховища. Кримчан вже попереджають триматися подалі від Салгіру. У перший рік після російської анексії півострова окупанти обіцяли виділити з російського бюджету 40 мільйонів рублів на очищення русла і реконструкцію набережної річки у Сімферополі. Минуло 4 роки, результатів немає. Не дозволили в Пхьончхані, зробили в окупованому Криму. У дитячому таборі «Артек» окупанти провели альтернативну церемонію відкриття зимових Олімпійських ігор 2018. Там, на відміну від справжньої олімпіади, окупанти розгорнули і свій триколор, і навіть заспівали гімн. Захід, повідомили у таборі, провели як відповідь на офіційну церемонію відкриття Олімпійських ігор, де російську збірну позбавили права використовувати свою символіку та навіть кольори прапору через допінговий скандал. Це всі новини на цей час. Далі на АТР програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.